Бахмут, 13 грудня. У нас сухопутних військ. Удари лізуться всіх сторон. Тримаємо оборону як можемо. От хто хоче всі 100 тисяч. Бахмут, 13 грудня. У нас сухопутних військ. Удари лізуться всіх сторон. Тримаємо оборону як можемо. От хто хоче всі 100 тисяч. Давайте сюди. So close, that door always swings.
Yeah.